Ми з вами непереможні. Слава Україні! І, звичайно, першим українським супергероєм усіх часів є людина, яка має безпосереднє відношення до міста Чернівці. Застоялися ай, кроки! Цвай! Ей! Цвай! Драй! Крила одягає Іво Бобул, всім допомагає Іво Бобул, пісню заспіває Іво Бобул, добре, що у нас є Іво Бобул. Що за країна, коли нема героя? Той, хто стає, зазвичайся людей морою. Уся ліки Бетмена, люди бабуки, ще хромаки, диво пацаки. Дом, дялі-дом, дялі-дялі-дом, дом. Навколо мене ворогів легіон. Я білий гангел, маю три хулігани, навкомани, бусурмани, слід. Страх, але на всіх є свій час. Тебе сідає від одного голова. Чорний плащ, і дим, біле кімоно, як у кіно. Все як у кіно. Крила одягає Іво Бобул, всім допомагає. Пісню заспіває Іво Бобул. Добре, що у нас є Іво Бобул. Крок за кроком, степ бай степ. Тупо я читаю реп. Камен йоба за пазу щит. А до буду буде кіт. У нас все добре, як це буває. У нас за ворогів вчора перекрили газ. А ми всі грали до ремі до ре. Та покликали героя до себе. Діти, що бажали чарувати сині. Всіх накупили, приїхав на машині. До репертуару за цей трек. Крила одягає Іво Бобул, всім допомагає. Пісню заспіває Іво Бобул. Добре, що у нас є. Хто? Іво Бобул. Yeah! Yeah! Yeah.